Йо, я Саша, Дашо Мракобіс. Приємно бачитись. Коротше, чому Кріта? Бо Кріта функціональна багато і безкоштовна. А якщо вам цього недостатньо, то ви неприємна людина, і я не хочу з вами спілкуватись. Що, це виходить всі питання, більше немає, тому тепер ближче до теми. Крок перший – завантажте Кріту з офіційного сайту, бо вона безкоштовна. Крок другий – відкрийте Кріту одразу після того, як ви її завантажили, власне, і розпакували, можливо, не знаю, у всіх свої способи. Другий, тобто третій. Відкривши Кріту, ви бачите перед собою якусь незрозумілу хрінь. Якщо до цього ви користувалися тільки Paint, а можливо фотошопом, то розібратись буде складно. Але дивіться, там з верхнього правого боку є така штука, ви на неї тицяєте і обираєте собі простір. Там є два анімаційних, обираєте собі один з них. Хопа, і у вас там змінилося все трішечки. І це називається, що у вас відкрився анімаційний простір. Тепер вам треба створити новий файл або вибрати його з шаблону. Це не складно, ви впораєтесь. Хопа, відкрили. Тепер перед вами холст. Що далі? Ви берете свій пензлик і малюєте там якусь крапочку, титічку, штучечку, що ви там хочете. Далі, там знизу є така хрінь, яка називається монтажний стіл. Одразу після того, як ви намалювали перший кадр, тицяйте туди вниз, там, типу, поряд тієї штучечки, створюєте або новий порожній, або його копію попереднього типу. Ок, зрос, так. Усікли, запам'ятали. Чудово. Власне, у вас вже є 2 кадри. Я вважаю, це прогрес. Ваша перша недоанімація в Кріті готова. Це найбільше досягнення у вашому житті за ці кілька хвилин, що ми з вами провели разом. Чудово. Тепер нам хочеться її експортувати, хоча б як гівкову анімацію. Але якщо ми експортуємо в Кріті, то вона це видасть просто як сукупність багатьох кадрів, які нам нафіг не потрібні, бо ми не хочемо завантажувати сторонні додатки, тобто застосунки, щоб це все склеювати, і потім воно ще якось, можливо, зашакалилось. Неприємно, так ми робити не будемо. Тому ви зараз переходите трошечки вниз під це відео, там є посилання на сайт з інструкцією, як завантажити і встановити собі на комп'ютер FFmpeg. Тицяєте туди, прокручуєте вниз, жмакаєте сюди, хопа, і перед вами відкривається сайт, де ви можете завантажити FFmpeg саме для вас, для вашого комп'ютера, який буде у вас працювати. Я вважаю, це теж чудово, солоденько, прекрасно. Після того, як ви його завантажили і розпакували, повертаємося в Кріту, тицяємо файл, обробити анімацію, бо ми її не експортуємо. Конкретно зараз ми її одразу оброблюємо, щоб вивести її як гіфову анімацію. У вас відкривається таке віконечко, там є порожня строчечка. Ви тицяєте там в штучечку збоку від неї і вказуєте шлях до того, як в вашій Кріті знайти FFmpeg для обробки анімації і подальшого її експорту. Чудово. І якщо що, цей простір, який ви обрали анімаційний, його можна змінювати туди-сюди в будь-який момент. От ви поанімали, перейшли на наступний кадр, вам мало функціоналу в анімаційному просторі. Переходите на Big Paint чи Big Paint 2. Якщо що, то ця хрінь, яка забула, як називається, але що ви бачите попередній кадр, вона завжди, залишається при будь-якій зміні простору. Тому не плачте, все добре. Ви показали вашій Кріті, де знаходиться FFmpeg. Далі нажимаєте «Продовжити» чи «Ой, я забула, що там». Коротше, ви зрозумієте. І вуаля! Кріта експортувала вашу першу гіфову анімацію. А це ще один величезне досягнення за той час, що ми з вами отут поряд посиділи, потеревенили трошечки, навіть більше, ніж те, що ви її зробили. Бо, по-перше, ви її зробили, а тепер ви ще її експортували. От такі ви у мене молодці. Просто вах-вах-вах. You know you need a fix when you fall down. You know you need to find a way to get you through another day. Oh, let me
be the one to numb you out. Let me be the one to hold you, never gonna let you get away. The shoulder you cry on, the dose that you die on. I can be a painkiller